я хотів би проінформувати членів уряду про бюджетний і податковий процес, яким уряд займається вже протягом півроку, хочу підкреслити, тому що ми розпочали підготовку цих законопроєктів півроку тому. Уряд сповідує проведення збалансованої з одного боку, з іншого боку економічно ефективної податкової реформи та внесення до українського парламенту проєкту закону України про державний бюджет на наступний рік, який дасть можливість виконати всі соціальні зобов'язання України перед своїми громадянами, який буде відповідати найвищим критеріям фінансової стабільності, а саме дефіцит бюджету 3,7% від ВВП, і який отримає всецілу підтримку членів українського парламенту. Ми розпочали консультації, починаючи з понеділка, з усіма парламентськими фракціями. На жаль, високої активності з боку депутатського корпусу в участі в обговореннях щодо бюджету і податкової реформи поки що немає. Приходить низка депутатів, і ми сподіваємось, що не просто буде інтерес політичний, а що далі буде виключно прагматичний і обґрунтований інтерес в тому, щоб ми внесли до парламенту законопроект, який всіма підтримується. Ми не маємо права політизувати цей процес, тому що бюджет, в першу чергу, це державна політика. Це політика країни по відношенню до своїх громадян, це політика країни по відношенню до платників податків, це політика країни по забезпеченню економічної, соціальної і фінансової стабільності. Міністерство фінансів України вже оприлюднило всі необхідні законопроекти. Це як нова редакція податкового кодексу, так і проєкт закону України про державний бюджет. Щойно мені прийшов лист від шановної фракції блоку Петра Порошенка з проханням, щоб до 4 числа ми продовжили роботу як над законом України про державний бюджет, так і над податковим кодексом, так як найбільша фракція має свої пропозиції і вона готова надати свої пропозиції до 4 грудня. Немає жодних питань. Ми, звичайно, йдемо на зустріч нашим колегам і партнерам по коаліції з тим, щоб це був узгоджений законопроект. Як по податковій реформі, так і узгоджений законопроект по проєкту закону України про державний бюджет.